Повен. День сприятливий для звернень до начальства, в урядові установи, громадські та правові організації. Вас чекають ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. Ваша наполегливість і ділова активність допоможе подолати перешкоди і призведе до високих результатів. Ні в якому разі не відступайте назад і не йдіть на компроміс. Хороший день для подорожей та прогулянок. Тільці. Критичний день. Краще утриматися від активних дій у професійній сфері, інакше можна розтратити свою енергію. День пов'язаний із перемогою над собою. Зірки рекомендують помірність, критичне ставлення до дій і відмову від непотрібних контактів. Всі проблеми будуть прямо або побічно пов'язані з вашим бюджетом. Нагадають про себе і старі борги. Близнюки. День несе негативні тенденції. Зірки радять вам сьогодні стримувати всі свої емоції, щоб не допустити зривів у відносинах із колегами або просто знайомими. Проявляйте ініціативу і ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості. Хороший день для подорожей і прогулянок. Можливе загострення відносин в сім'ї. Рак. Несприятливий день. Сьогодні вашим девізом має стати терпіння. Не чекайте допомоги від тих, на кого розраховуєте. Найскладніші проблеми розглядайте холоднокровно. Можливе загострення відносин в сім'ї. Лев. Ділові і особисті побачення, оформлення важливих паперів або потрібні знайомства віднімуть значну частину часу та сил. Однак несприятливе розташування зірок знизить результати вашої ділової активності. Ні в якому разі не кидайте розпочату справу і не відступайте назад. Цілеспрямований рух вперед і все буде добре. Діва. Життєвий потенціал знаходиться у верхній точці. Однак, ймовірне погіршення самопочуття або неприємна звістка зажидають від вас зібраності. Можливі деякі зміни в особистому житті. Не виключено, що другу половину дня доведеться присвятити проблемам, пов'язаним із близькою людиною або дітьми. Терези. Сьогодні будь-яка справа вимагатиме від вас більше зусиль. Життя знову готує вам випробовування, конфлікти з людьми, від яких залежить ваше матеріальне становище. У другій половині дня у ваших близьких виникне невдоволення через неможливість повноцінного спілкування. Це може викликати вашу загальну невдоволеність або навіть агресію. Стримуйте емоції, це допоможе повернути вас до прихильності. Скорпіон. Критичний день, зазначений зростанням напруги. У зв'язку з цим можливі нещасні випадки. Готуйтесь до найгіршого у всеозброєнні. Проте зберігайте зовнішній спокій. Корисні прогулянки перед сном та водні процедури. Стрільці. Зірки радять вам сьогодні стримувати всі свої емоції, щоб не допустити зривів у відносинах із колегами по роботі або зі знайомими. Деяка зарозумілість до людей сприятливо позначиться на вашій кар'єрі, проте це може викликати несхвалення і навіть глузування співробітників. Козиріг. День обіцяє удачу при зверненні до начальства, в урядові та громадські організації. Думка контролювати ситуацію і послідовність у досягненні мети створить передумови для підвищення матеріального становища або благополучного вирішення справи. Проявляйте ініціативу і ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості. Водолій. День символізує витримку, чистоту помислів і відмову від спокус. Сприятливий день для втілення всіх задумів, підпорядкування пристрастей. Краще утриматися від активних дій у всіх сферах діяльності, інакше можна розтратити енергію. Зірки рекомендують помірність і критичне ставлення до дійсності. Риби. День символізує переоцінку цінностей. Він пройде під знаком любовних розчарувань. Присвятіть його підведенню підсумків, звільненню від непотрібних зв'язків та обов'язків. Розберіться з навколишніми справами. З будь-якою людиною сьогодні можливі легкі сварки. Хоча видимих причин для них не буде. Фінансове становище дещо погіршиться через незалежні від вас причини. Це був астрологічний прогноз. Гарного вам дня!